До мерії передали звернення про збереження намета «Усе для перемоги» та про заборону повернення імені Жукова проспекту Григоренка. Прокуратура області подаватиме апеляцію щодо запобіжного заходу Сергію Козлюку. І волонтери перевірили місто на доступність для маломобільних груп. Ви дивитесь новини на каналі ЮА Харків. У студії Ірина Гнатюк. Добрий день. Звернення, яке сьогодні подали до мерії представники намету «Усе для перемоги», посадовці розглянуть протягом місяця. Про це сказав речник мерії Юрій Сидоренко. Сьогодні по обіді до міської ради принесли два звернення про збереження намету та заборону повернення проспектові Петра Григоренка імені радянського маршала Жукова. Цей сюжет наразі готується до ефіру, ми покажемо його протягом випуску. Прокуратура Харківщини оскаржуватиме рішення суду щодо запобіжного заходу підозрюваному Сергію Козлюку у нападі на оператора Вадима Макарюка. Два місяці під цілодобовим арештом із носінням електронного браслету такий запобіжний захід вибрали напередодні Сергію Козлюку. Судове засідання відбулося у Київському райсуді Харкова. Прокуратура просила тримання під вартою без права внесення застави. Речниця прокурора Харківської області Віта Дубовик розповіла, від учора Вадим Макарюка визнано потерпілим у справі. І вчора він був також визнаний потерпілим. Просто ви ж розумієте, що працює і кілька слідчих, і кілька процесуальних керівників, і просто документ не був покладений у справу. Прокуратура буде готувати апеляцію. Ми вважаємо, що є підстави тримати під вартою цю особу, поки не буде завершено досудове розслідування. Оскаржувати рішення суду буде і підозрюваний у справі Сергій Козлюк. Про це він сказав напередодні після завершення засідання. Апеляційну скаргу подаватимемо однозначно, бо якого рішення може очікувати невинувата людина, яка не скоювала ніяких злочинів? Ми однозначно подаватимемо апеляцію. На подання апеляції в обох сторін є 5 днів. Нагадаємо, конфлікт на ринку Барабашово стався 7 червня. За версією слідства, це була сутичка між представниками організації «Національний корпус» і підприємцями ринку з одного боку та представниками адміністрації торговельного центру з іншого. Під час бійки, за даними поліції, були травмовані 7 людей, серед них і оператор Вадим Макарюк. Після бійки у поліції відкрили 7 кримінальних проваджень. Сергія Козлюка підозрюють у перешкоджанні діяльності журналіста, хуліганстві із застосуванням вогнепальної зброї та насильстві щодо журналіста. І повертаємося до теми звернення про намет. Нагадаємо, що сьогодні його подали до мерії представники намету «Усе для перемоги». Посадовці його розглянуть протягом місяця. Про це нам сказав речник мерії Юрій Сидоренко. Сьогодні по обіді до міської ради принесли два звернення. Це про збереження намету та заборону повернення проспектові Петра Григоренка імені радянського маршала Жукова. Чому представники намету пішли до посадовців? Олександр Новосел далі. Підписи з телефонами. Все як положено. Живих людей. Борис Рєдін показує два звернення – про збереження намету «Все для перемоги» та заборону повернення проспекту Петра Григоренка імені маршала Жукова. Їх він приніс зареєструвати до міськради. Пан Кернес 8 травня на своїй сторінці закликав підписувати петиції, щоб перенести або знести намет і щоб повернути ім'я маршала Жукова. Ми вирішили зібрати їх вручну і подати в міськраду, вручну. Ось ми їх принесли, дивіться. І це реальні люди, живі люди, які підходили, з якими з кожним з них ми спілкувалися, розумієте? І ми це подаємо на сесію. Ми збирали тижні дві приблизно. Зібрали більше 5000 підписів, як по Жукову, так і по намету. Біля намету збирали, частково хтось брав у себе на роботі, підписував там. Повернення проспекту імені маршала Жукова є неприпустимим. З огляду на те, що ця особа обіймала посади в органах державної влади за радянських часів. І позиція тут може бути тільки одна, що подібні ініціативи і реалізація їх є неприпустимим. Доброго дня! А ми знову до вас питання.
Так, 137, 137. Ви правильно вірите, вірите, вірите. 13.06. Все. Угу. Це ми приймаємо. Так. Як буде зареєстровано, передано на розгляд керівництва. Тепер чекатиму, щоб звернення розглянули на сесії 19 червня, говорить Ігор Рассоха. Ми хочемо донести до депутатів взагалі, ну скажімо так, тверде розуміння і відчуття, ну скажімо так, недоречності всієї цієї кампанії по, скажімо так, штучному створенню громадянського конфлікту у Харкові. Речник мерії Юрій Сидоренко телефоном повідомив, на розгляд цих звернень у посадовців є 30 днів. Олександр Новосел, новини ЮА Харків. На три тижні по вулиці Ярославській закривається рух транспорту. Закритою буде ділянка від вулиці Благовіщенської до Полтавського шляху, повідомляється на сайті мерії. У повідомленні йдеться, на цій частині вулиці проведуть капітальний ремонт. Закрити вулицю мають сьогодні, відкрити її планують 6 липня. На цей період забезпечать проїзд спеціальних автомобілів оперативних служб до житлових і адміністративних будівель, які розташовані у зазначеній зоні. 40 місць у центрі Харкова є недоступними для маломобільних груп населення. Про це каже організаторка моніторингу публічних місць міста Дар'я Нагаєвська. Перевірки тривали 2 місяці. За їх результатами протягом літа будуть надіслані рекомендації до людей, яким належать будівлі. Що виявили під час моніторингу експерти, бачила Альона Рязанцева. Коли її не було, я могла там з бордюру десь зістрибнути, перескочити, заскочити. А з нею, звичайно, доводиться більш акуратно себе поводити. Тому це стимул. А з іншого боку, з нею добре моніторити. Тому що там, де я з нею не можу проїхати, значить все, переробляйте. Вікторія Козленко разом з Мішель проводять моніторинг доступних місць у центрі Харкова. Перевірили 11, серед них театри, галереї та сквери. Ми проводимо моніторинг під'їзду до цього об'єкту. Чи є там бордюр, ями, перепони і так далі. І потім вже починається безпосередньо вхід. Далі ми моніторимо вхід на даний об'єкт, чи є сходинки. Якщо є, то чи є на них пандус. Якщо пандус є, то чи відповідає він певним нормативам. Далі ми дивимося, як можна потрапити всередину. Тобто ширина дверей, перш за все, чи відповідає перехід візку. Повинен бути не менше, як 90 сантиметрів. Щоб показати доступність наших музеїв у центрі міста, по доступності під'їхати до музею досить легко, безпроблемно. І навіть є де машину припаркувати. Але одразу стикаєшся з проблемою на вході. Тобто потрапити до цього музею абсолютно неможливо. Ніяк. Тут навіть ширина не дозволяє. Тут навіть ніяк не втиснешся сюди. 4 пішохідних переходи, і на жодному немає зниження бордюрного каменю. Якби мишки не було, я б сама зістрибнула. І ось так спокійно переїжджаємо. Відносно спокійно. Будинок актора – одне з місць, яке перевіряли. Підйом на пандус тут дуже крутий, каже Вікторія. Це не залік. Це навіть не спроба полегшити нам життя. Це навіть спроба його ускладнити. Ну все. Далі просто небезпечно. Моніторинг проводили члени громадських організацій «Сучасна жінка», «Харківська реформаторська коаліція», «Краєвіта» та «Українська академія лідерства», говорить організаторка Дар'я Нагаєвська. Тут ми перевірили будівлю, ми бачимо, що немає, наприклад, пандусу взагалі в будівлі. Досить часто говорять про те, що центр міста Харкова є доступним для людей, які представляють маломобільні групи населення, і тут взагалі немає проблем, типу, всі проблеми рішені. І саме тому ми вирішили сфокусувати, щоб реально перевірити, наскільки пандуси, що вже встановлені, там і з'їзди відповідають нормам. Моніторинг доступності публічного простору у Харкові тривав 2 місяці, а закінчився у кінці травня. Дар'я каже, за його результатами малодоступними є 40 місць із 67. До їх балансоутримувачів планують подати відкритий лист з рекомендаціями, як виправити недоліки. Робитимуть це протягом літа. Альона Рязанцева та Юлія Бондарєва. Новини ЮА Харків. Стежте за подіями на сторінці ЮА Харків у Фейсбук та на сайті каналу. Ну, а наступний випуск новин в ефірі о 19:00.